дивимося, як задача наближеного знаходження більшого співнадільника може бути використана для побудови криптосистеми. Поки що це просто ще одна алгоритмічна задача і ще якісь там алгоритмічні трюки, як її ефективно розв'язати. Якщо чесно, то не більше. Практично, чи застосовувалося це для знаходження ключів на RSA, я навіть не скажу. Ну, якби не всі завжди декларують, чим вони користуються. Допускаю, що могли. Ну, атака це ж як рушниця на Київ. Всі про неї знають. Ніхто не вірить, що вона вистачить. А можна питання? Там складність от, атаки на, в наближених факторизаціях. Там софт обід 2 в степені К по полам, так? Це для. Це не для факторизації, це для знаходження невідомих бітів. А для наближеної. А для наближеного знаходження більшого співнадільника там було. Ну, те саме, тільки рівно 2 зеро, це бінарна довжина нашого простого теста. Так. Отже, давайте так і назвемо. Значить, тут буде пропуск. Дірочки. Зірочки я розкрию наступного разу. Зірочкова криптосистема на цілості. Ну, в чому, так би мовити, основна особливість цієї криптосистеми в тому, що криптотекстами будуть цілі числа. Ну, не стаділи. У нас буде три алгоритми. Генератор ключів. Encrypt і decrypt. Генератор ключів приймає на архів традиційно параметри безпеки лямбда. Так. І... Унарний запис. А як це розуміти? Ну, один степені лямбда – це традиційний унарний запис параметра безпеки. Тобто, якщо по-простому, це лямбда одиничок, записані підряд. Тільки це не одинички, це унарний знак, не бінарний. Є машині тюрінг для числа лямбда? Ну, от, власне, унарний код числа лямбда. Так, всі інші числа, які будуть виникати, це, вірніше, всі інші параметри, які будуть виникати, це певні поліноми від лямбди. Ну і плюс додаткові умови, які я формулюю. А значить, що робить цей тіген? Ну, перше, це він генерує секретний ключ. Секретний ключ. Це просте число P. Просте число. Бінарна довжина. Якого рівня ню. Ета, перепрошую. Ета. Так це теж має на вхід подаватися. Це обмеження на ету диктуються умовою стійкості, тобто це випливатиме з теореми про стійкість. Тобто, яким має бути ета потім? Поки що ета це просто поліном від лямбди. Так найцікавіше. Ну, маленький ключик, просте число. Нічого страшного. Так найцікавіше. Публічність.
А публічний ключ – це фактично вхід в задачі часткового наближеного спільного дільника. Причому розмір входу – це поліном від лямбда. Так. Отже, публічний ключ – це порядкований набір вигляду x0, x1, так далі, x, я напишу, де кожне x-міте, ну, крім першого. Ну, давайте, кожне x-міте має вигляд p, q, i, плюс f, i. Для всіх i від одинички, для всіх i від одинички до tau. Далі. X0. Має вигляд P, Q, далі P, P у нас є, Q у нас. Публічний ключ – це просто вхід певної задачі, часткової задачі наближеного найбільшого спільнодільника. Ну і оскільки tau – це поліномний параметр безпеки, то я думаю, що тепер не дивно, що цей публічний ключ може важити і набагато. Ну, да. Це найбільше, але його найбільша вада, але її достатньо для того, щоб, як я вже сказав, ця криптосистема мала суто академічний інтерес. Уявити собі, що ви на практиці будете користуватися, ну, там, що називається, в обозрімому будущем, гігабайтними публічними ключами, дуже важливо. Параметр безпеки – це означає, що для найкращої атаки… Треба зробити брутфорс розміру 2 степені лямбда. Mm-hmm. Тобто найкраща атака еквівалентна брутфорсу 2 степені лямбда. Так. Ну, тепер взагалі найцікаві. Ну, що ми будемо шифрувати? Та енкрипт. Шифрувати будемо повідомлення M, яке є бітом. Заради шифрування біта використовуємо гігабайтний ключ. Це ми любимо, так? Наступного разу буде терабайтний, якщо мало, так? Шифрування ймовірносне. Тобто для того, щоб зашифрувати цей біт, нам треба викликати певний випадковий генератор. В даному випадку він викликається для того, щоб вибрати певну підмножину у множині індексів від 1 до tau. Тобто S у нас буде випадково вибиратися з, як підмножина з множини 1-2 степені tau, ну 2 степені 1-2 так далі tau.
Тобто S – це випадкова підмножина цієї множини X. Ну, тепер, власне, що таке криптотекст? Криптотекст тепер це просто... Якої множини індексів? Від одного до тау? Значить, ми беремо ці... Ну, від одного до тау – це індекси, які нумерували наші коди в публічному ключі, так? Тепер нам треба вибрати якийсь з цих індексів. Якусь сукупність індексів, тобто це буде просто випадковий елемент. А, а що там за двійка біля L? Два в степені, один, два і так далі. Так. Ну, замість того, щоб словами писати, я написав. Випадкове підмноження. Значить, криптотекст тепер це просто ось така, ну, таке число. M. Додати 2s, додати сума по, додати подвоєна сума по 7t з s, так, x і тих, і це все за модулем x. R це теж випадковий вектор. Подвоєний R, і потім подвоєна сума ось цих зашумлених іксів, але тільки ті беруться, які ми вибрали в нашу випадкову підмножину. Чому R береться випадково Z? Бо недостатньо буде хоча б від 0 до X0. Можна брати, так. Да. Насправді, при дешифруванні воно з'їсться там. Ну, але при генерації це вимагає додаткових зусиль. Після того, як у вас такий публічний ключ. Якщо ви отримали такий публічний ключ, маєте місце, де його зберігати. Ми скажемо, що до ключа ми ще повернемося. Ми до нього ще трішки пізніше повернемось. Що, не дешифрується? Дешифрування дуже просте, воно всім сподобається. От в цій схемі є три місця, які всім подобаються. Перше, всім подобається публічний ключ. Ну, всі люблять щось велике. Потім всім подобається plain text. Всі люблять шифрувати діти. Все життя мріяли. Ну, і алгоритм декріпшена. Приємний все-таки алгоритм, що він просто. А, значить, декріпшен має на якийсь наш криптотекст. І він діє таким чином. Він віддає бітцем штрих, який обчислюється так. Спочатку ми наш криптотекст беремо по модулю P. Гадаю, що P – це був секретний ключ. Так. Ну, а потім ще по модулю 2. Модуль 2 потрібен, щоб прибрати отой шум. Модуль 2 потрібен, щоб прибрати отой страшний додаток. А модуль 2 потрібен, щоб прибрати шум. Так, можливо, я щось пропустив. Секундочку, я вас перевірю. Здається, ні. Секретний ключ – це у нас просте число P, певної бінарної довжини, яка є поліномом від параметра безпеки. Публічний ключ – це побудований за цим простим числом P вхід задачі
задачі наближеного знаходження спільного дільника. Причому розмір цієї задачі – це теж поліномий параметр безпеки певний. Шифрування біта полягає в тому, що ми вибираємо випадкову підмножину індексів цих ось входів. Умовно кажучи, ми вибираємо просто випадкові входи, якісь випадкові не підходи. Ну, він має бути великий, щоб не було там якогось ДС. І вибираємо R, певний шум, я поки не кажу. Звичайно, не треба. А все ставити тут можна вище, мають певні обмеження. І ми додаємо до нашого біта, який ми збираємося шифрувати, подвоєний шум. В цьому шум є двох типів. Шум, який залежить від публічного ключа, і шум, який є випадково згенерований. Ну, це все по модулю XML. Decrypt – це взяти криптотекст по модулю P, а потім молодший біт. Доведення коректності складне? Так давайте подумаємо. Доведення коректності. Припустимо, що криптотекст – це ось така величина. Так, значить, по модулю P, якщо ми візьмемо, значить, P – велике просте число, значить, цей біт залишиться, тут 2R. Ну, забігаючи наперед, теж залишиться. Ну, для доведення коректності я можу сказати, яким буде R. Так, R насправді такий, що він то випадковий, але він лежить в рамках, тобто бінарна довжина R така ж сама, як бінарна довжина шумів ось цих іксів. Ось цих іксів, тобто він маленький насправді цей шум. Тобто 2R менше за P гарантовано? Ну так буде. Так, да, сильно менше за P. Дуже сильно менше за P. Ну там нам треба, щоб ось це N плюс 2R зберегло парність під час цих модулів перетворень. Да. Бо якщо R буде дуже велике, то воно візьметься за модулом P і все, і останній біт зникне. Так, а що з тими іксами відбудеться по модулю Y0? По модулю P вони там спочатку взялися по модулю X0. Я нагадую. Ну, але це просто потрібно для певної компактифікації криптотекстів, щоб вони вже зовсім не розповзались там нещадно. А коли ми візьмемо по модулю P, то насправді зникне от все, крім цієї частини. Ну, а модуль 2 потрібен, щоб прибрати шум. А що зникне? Там же ж R-I ще є. Що? R-I війдуть у R. А у нас X-I по модулю P це 0? Ні, X-I дорівнюють R-I за модулю P. Чому? Ну, тому що XI це P плюс R. Тобто там будуть подвійні шуми. Ну, якщо ми беремо ці шуми наперед визначені. Шуми яких? Шуми двох типів. Є шуми наперед визначені, які сидять всередині публічного ключа. І є шум, який щоразу випадково генерується на етапі шифрування. При взятті криптотексту за модулем P, насправді всі ці шуми тут залишаються, але всі вони будуть подвоєні. І вони не будуть впливати на молодший біт. Ну звісно, тому що вони всі подвоєні. Угу. На молодший біт вони не впливають. І тому останній крок дає коректний. Яке умноження на 2 рішає влияння їх на біт? Ну, якщо ми множимо. Що значить множення на 2 на рівні бітових операцій? Це сув вліво, як ви пам'ятаєте, правда? Хоча останній біт буде нолик, і нолик плюс другі числа, ну, тобто
вівторок мені буде приємно після зробити суми n плюс 2r. Якщо у вас є число, яке ділиться на 2, то в нього молодший біт гарантовано 0. Так? І якщо ви до нього додаєте, до цього числа, яке ділиться на 2, додаєте число, додаєте 0 чи 1, то цей молодший біт не залежить від початкового числа. Ну, умовно кажучи, ми маємо парне число плюс 0 чи плюс 1. І нам треба дізнатися, цей 0 чи 1 вона до нас прийшла. І ми, ну, математично ми записуємо, що це ми беремо остачу за модулем 2, а програмно ми беремо очі. Так що тут з коректністю все гаразд. Ну, я повторюю, звичайно, треба сказати, що оці шуми, а також шум R, вони незначні за величиною порівняно з числом P. А от щодо стійкості, тут треба більш детально розписати. Але якщо коротко, то теорема звучить так. Якщо у вас є ефективний алгоритм, який зламає цю криптосистему, то у вас є ефективний алгоритм, який розв'язує задачу GACD для криптосистеми. Ну, а такого алгоритму, як ми знаємо, нема. Максимум, що ми побачили, це для двох входів такий дуже експоненційний. Тому, наче все гарно. Єдина, найбільша проблема, це, звичайно, розмір публічного ключа. Ну, якщо чесно, то ця криптотекст не такий великий, ціло чесно теж виключно. А тут є претензія на постквантову стійкість, так? Нема. Тоді які взагалі перевага? Інтерес тут, в першу чергу, академічний. Я наступного разу розкажу про те, що таке гоморфна криптосистема. Ну, дійсно, знають. Так от, ця криптосистема гомоморфна. А всі інші гоморфні криптосистеми використовують доволі хитрі алгоритми роботи з криптотекстами. Ну, щось там з ними треба робити, кудись їх там перетворювати. Це не тривіальні операції. В даному випадку робота з криптотекстами — це звичайні арифметичні дії над криптотекстами. Це величезна проблема.